Пішли дівчата, стурбовано йдемо, розмовляємо. Одна з останніх сцен документального фільму «Провідник Волох» знімається у лісі неподалік станції Нестерівці, що на Дунаєвеччині. Саме тут, за архівними даними, ховались бійці УПА. Одна з акторок, Олена Брилінська, грає зв'язкову, що несе провізію на місце привалу повстанців. Вона – онука жінки, що могла бути зв'язковою УПА. Виходить, що моя бабуся була дотична, Боднар Ольга. Але як, наскільки це вона була в цьому, я всієї правди не знаю. Про це не можна було навіть розповідати. Наступну сцену знімають на самій станції Нестерівці. Сюди, за сюжетом, керівник Дунаєвецького проводу Петро Щербатий привів повстанців на відпочинок. Їм на той час допомагав обхідник станції, хата якого збереглась до цих часів. Акторка фільму Лідія Боднарчук, що бере участь у цій сцені, з родини Петра Щербатого. Говорить, в дитинстві знала лише, що такий чоловік в їхній сім'ї був, але ні слова про УПА. Ну, тоді, як ми ще ходили в школу, це тоді такі часи були про московитих, ми цих нічого не знали, нам не розповідали, це було табу. Головну роль керівника Дунаєвецького проводу УПА грає керівник Дунаєвецького туристично-краєзнавчого центру Ігор Хитрюк. Його герой – вчитель сільської школи в Зеленчому, що на Дунаєвеччині. Під час Другої світової війни вирішує вести підпільну діяльність проти німецьких окупантів, а після відходу гітлерівців – проти радянської влади. По хроніці подій ми бачимо, що це людина-лідер, яка зорганізувала величезну кількість повстанців, величезну кількість людей, які з 43-го року і до 47-го, 47-го року вели бойові дії на теренах Дунаєвеччини. На превеликий жаль, всі повстанці, хто загинув, хто попав до рук НКВД-стів і у засланні загинув. Режисер-постановник фільму Василь Горбатюк розповідає, знімали на території Хмельницької та Тернопільської областей, де діяло підпілля УПА. Одяг та декорації для відтворення тих часів збирали з колекції місцевих жителів. А всі актори – аматори, яких захопила ця історія. Люди з великим задоволенням хочуть проявити себе в акторських діях. Мені подобається, як вони з захопленням ставляться до своїх невеличких ролей. Я бачу, як вони намагаються втілитися в свої герої. За його словами, прем'єру фільму планують на кінець вересня. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.